Росія та Велика Сімка, можливий обмін політв'язнями, а також новий кабінет міністрів та комітети у Верховній Раді. Мене звати Андрій Ткачук, ветеран 4-го програми «44 хвилини». І ці теми ми будемо обговорювати з гостем моєї студії, з народним депутатом України Юрієм Бубликом. Пане Юрію, вітаємо у студії 4-го. Доброго вечора, вітаю. Ви також можете доєднатися до нашого ветеру. Телефонуйте 0800 509 222, а ми починаємо. Дональд Трамп повторно заявив про підтримку повернення Росії до клубу Великої Сімки. Про це повідомляє «Голос Америки». На переконання президента Сполучених Штатів, це потрібно, аби не втрачати багато часу, цитую, говорячи про Росію під час цих зустрічей. Також, на його думку, Кремль має спільно з країнами G7 допомагати миру у світі. Нагадаю, про повернення країни-агресорки напередодні виступили канцлерка Німеччини Ангела Меркель та британський прем'єр Борис Джонсон. А лідер Франції Еммануель Макрон заявив, що єдиним варіантом повернення до клубу є зупинення агресії на Донбасі та повернення Україні Криму. Що ж, пане Юрію, Володимир Зеленський теж вчора висловився, в нього заява подібна з Макроном, каже, так, нехай повертається, але після того, як повернуть нам Крим, закінчать війну на Донбасі, і це раніше можна прив'язати ці меседжі, що повернуть завдані збитки, відшкодують Україні. Зрештою, говорили вчора в цій студії цілий день, сьогодні. Є багато сумнівів щодо повернення Росії, але все ж таки такі заяви з боку Сполучених Штатів все ж таки можуть нас насторожувати, і зважаючи на досвід повернення Росії до ПАРЄ? В світі поважають сильного. Тим паче світ глобальний. І, як ми бачимо, сита, заможня, вдована, благополучна Європа не бажає ні допомагати, ні тим паче воювати на сході України. І, звичайно, європейський бізнес дещо втрачає у цій ситуації, коли так жорстко поставлена позиція щодо Російської Федерації, щодо Московії. І, звичайно, сита заможня Європа хоче товаришувати з усіма. Їм не болить смерті на Сході, їм не болить доля України. Тим паче, коли Україна так ніжно і не зовсім чітко заявляє свої позиції. Звичайно, на ті чи інші події геополітичного масштабу ми чуємо заяву президента Зеленського, але вони не зовсім своєчасні, не зовсім влучні, як на початках. Тобто на міжнародному фронті, на жаль, ми програємо. А це сфера відповідальності чинного президента Зеленського. Тому і Трамп, мабуть, переслідує якісь свої політичні інтереси, геополітичні інтереси, національні інтереси Сполучених Штатів. Тому що це природно, що лідер кожної країни переслідує національні інтереси своєї держави, а не України. І коли Україна стає слабкою на міжнародній арені, вона перестає бути суб'єктом, про Україну говорять без України, і в результаті ми отримуємо такі речі, як повернення в ПАРЄ. Я не виключаю, що в наступному році може і Росія повернутися до Великої Сімки. Але ж маємо заявки і Джонсона, і Меркель, і все ж таки ми відчуваємо підтримку кого-кого, але Канади так точно, яка у Великій Сімці, це країна є нам дружньою, і перший візит Зеленського, власне, знову ж таки довів те, що Канада підтримує нас. Все ж таки, чи думок одного Трампа вистачить для того, аби ваги, шаліки вагів перекинулись на поверхню Сильна Росії. Держава, суперсильна держава. Тому думка Трампа не є останньою, хоча на порядку денному там вибори президента. Можливо, дай Боже, американський народ обере президента, який буде більш жорсткий до Московії, буде більш привітний до України. Але для того, щоб це відбулося, в першу чергу Україна повинна мати більш жорстку позицію щодо характеристики ситуації на Сході, в Криму. Україна має чітко заявляти, що нас окупували. Україна має чітко заявляти, що Московія – це країна-окупант. Як на мене, позицію українця я ще в 2014 році говорив і до сьогодні своєї позиції не змінюю, що українська сторона –
українська влада мала б ще в 2014 році ввести воєнний стан, тільки були перші докази реального вторгнення Московії на терени України. На жаль, цього не відбулося, і, на жаль, московська пропаганда намагається трансформувати московсько-українську війну у наш внутрішній конфлікт, а говорить, Крим ви взагалі винесіть за дужки, Крим не згадуйте. А як на мене, це одне ціле, Україна єдина, неподільна, соборна країна. І Крим, і Донбас – це є Україна, і вони мають разом розглядатися. Тому Україна має ставати сильною, врешті-решт, національно сильною. Україна має захищати свої національні позиції на всіх фронтах. І в Московії, звичайно, сильна пропаганда. Ми бачимо в кожній європейській країні декілька каналів, Russian Today і їм подібні, які ведуть пропаганду, що Московія – це не так і погано, що вони захищають русський мір, рускоязичних і так далі. Але так капля до каплі – це капає на мізки наших європейських друзів. І коли другий раз спілкуюся із європейцями, вони говорять, а там по каналу російському говорили так, а по каналу російському говорили так. На жаль, та пропаганда дає свої негативні результати, як для України. Будемо слідкувати за політикою президента України, нового уряду, який ми отримаємо, ще теж про нього поговоримо. Але є не менш важлива тема щодо ситуації з війною. Це вона і продукувала ті жертви і тих в'язнів, які зараз в Росії. Давайте про в'язнів і поговоримо. Для повернення політв'язнів в Україну треба узгодити конкретні правові, технічні та організаційні аспекти. Про це заявив міністр закордонних справ країни-агресорки Лавров. За його словами, під час останньої телефонної розмови між Путіним та Володимиром Зеленським обговорили питання обміну полонених. За даними російських ЗМІ, кількість українських бранців, яких Кремль готує до обміну, збільшилась до 8. Як повідомила російська правозахисниця Вікторія Івлєва у Фейсбукові, московське СІЗО Лефортово взяло посилки ще для 3 в'язнів Кремля – Романа Сущенка, Євгена Панова, а також Олексія Сезоновича. Цю новину підтверджує російський політичний телеграм-канал «Незигар». Нагадаю, напередодні адміністрація Лефортового взяла пакунки для 5 українських політв'язнів – Володимира Балуха, Станіслава Клиха, Олександра Кольченка, Павла Гриба і Миколи Карпюка. Про що йде мова, пане Юрій? Російські правозахисники працюють таким методом, аби виявити, хто ж з бранців є в якому СІЗО або ж приходять в СІЗО, в даному випадку це Лефортово, і кажуть, от у нас є для 10 людей посилки. Берете? Так. Для цих 8 беремо, вони є, а цих 2 немає. Таким чином вони визначили, що вже 8 українців знаходиться в Лефортово. Як ви вважаєте, це все ж таки такий злив інформації внутрішньої, і це правда? Тобто все ж таки вдалося правозахисникам дізнатися правду? Чи це навмисний такий, можна сказати, фейкові закиди в суспільство, аби ми про це поговорили? Московія і права людини, Московія і правозахист, Московія і дотримання закону, і прав, свобод, інтересів громадянина – це наскільки різні речі, конфронтально різні речі. Тому що в Московії ніколи свободи слова не було, ніколи демократія не домінувала. Московія – це країна тиранії, це те зло, імперія зла, як її завжди в світі називали, і вона не змінилась, вона не перестала бути такою. Це те щось страшне, яке за колючим дротом ще до 91-го року в усьому світі воно називалося СРСР, а після 91-го року Російська Федерація. От. Але для мене це Московія, яка окупувала ще ряд народів, які рано чи пізно досягнуть також своєї свободи і незалежності, як це досягла Україна. І, звичайно, там, де стоять інтереси імперії, інтереси громадянина нівелюються. І не лише інтереси людини нівелюються. На жаль, в 2014 році до сьогодні війна не названа війною, не введений воєнний стан, і багато наших військовополонених, які є фактично військовополоненими, стали заручниками, стали в'язненими. І на них не розповсюджується Женевська конвенція щодо військовополонених і інші захисні речі, які напрацьовані людством до сьогодні. Тут все залежить в Москві від доброї волі Путіна.
на 100%. Він є і Конституцією, і законами. А чи могли би розмови Зеленського з Путіним, які відбулися? Схилити його до цієї доброї волі? Так, схилити до цієї доброї волі. Ну, потрібно взамін щось пропонувати. Московія і Путін – політично сильний гравець. І важко і воювати, і сперечатися, і змагатися із країною-імперією. Демократії важко із авторитаризмом воювати. Тому що, згадуємо, коли президент Порошенко вносив постанову щодо введення воєнного стану, чи затверджували указ постановою Верховної Ради щодо воєнного стану, ми 2 дні у парламенті поточне скликання вели діалог. А треба це, не треба це, а навіщо і так далі. От, там, де авторитаризм в Московії, там кулаком стукнули, рішення одноосібно ухвалюється, його освячує Дума і щодо введення військ на територію сусідньої країни. Тому я не знаю, що в цій розмові вимагав Путін від Зеленського, тобто які взаємні поступки, щоб врешті-решт... От експерти кажуть, що можливо відкликання певних справ з європейських судів. Ну, така є думка, наприклад. Ну, як послаблення думка... Послаблення санкцій, але Московія розуміє лише силу. От до того часу, поки вона не отримає по зубах, вона буде юлити, хитрити, обманювати. Ще ж світової історії встановлено, що жоден папірець не вартий уваги, не вартий папірця з Московією, на якому він написаний. Ну, як на мою думку, Зеленський недосвідчений гравець. Він молода людина в українській політиці. Йому важко із Путіним тягатися в перемовному процесі. Я гадаю, тут потрібно допомагати президенту, і оточення, яке є навколо нього, повинно контролювати кожен крок, кожен вислів, кожну заяву, кожен меседж Зеленського, щоб вони не нашкодили ні нашим ув'язненням, ні Україні в цілому. Давайте якщо вдасться Зеленському обхитрити Путіна, ну це буде дуже чудово. От важливий, якщо можна меседж, щось пообіцяти, речі, ніде не хитрощі. Підпишувати. Так. До цієї теми обговорення доєднаємо дуже важливе повідомлення від адвоката українських бранців Кремля Миколи Полозова. Він вважає, що передчасними є розмови про можливе повернення наших українців додому. Поки ми не бачили в СМІ одного коментаря якогось офіційного лиця, максимум давалися якісь анонімні істочники або експертні мнення, в цій зв'язі, ну, я вважаю, що преждевременно комментировать что-либо, ну, прежде всего, исходя из той позиции, чтобы не навредить тем процессам, которые могут происходить. Вот. Поэтому, конечно же, мы надеемся и ждем, что, скажем так, будет какая-то реализация позитивная всех этих действий, но я бы не хотел забегать вперед, учитывая те обстоятельства, что несколько раз уже были срывы. Ну, ось так, в ексклюзивному коментарі нашому каналу пан Полозов каже, що треба не спішити. Досвід нас є поганий. Цій позиції можна вірити, тому що так просто Московія не здає позицій. Вона буде хитрити, вона буде обманювати, вона буде дурити, досягаючи свого і не виконуючи зобов'язань. Яскравий тому приклад – час нашого недобросусідства за останні 350 років. Московія – одвічний ворог України. Вона ніколи не бажала добра, вона ніколи не виконувала своїх зобов'язань, ніколи не була помічником, захисником, тим паче братнім, як вони себе величають народом. Давайте доєднаємо ще одну думку. Максим Скрипниченко, зв'язку. Скрипченко, перепрошую, на зв'язку з студією «Четверту». Пане Максиме, доброго вечора. Доброго вечора. Так, як експерта-міжнародника, політолога, хочемо запитати вашої думки і ваші спостереження щодо теми обміну в'язнями. Які перспективи цієї справи, зважаючи на інформацію, яка приходить до нас з Росії? Насправді, мало хто пов'язує процес повернення Росії до Великої Сімки, тобто Вісімки вже, із поверненням політв'язнів. Власне, є джерела, які стверджують, і я, в принципі, так само переконаний, що ці процеси є
взаємопов'язаними, власне, Росія домовилася з Францією, яка, вочевидь, взяла позицію України, тобто Зеленського, з приводу того, що торгувати країнам потрібно, санкції потрібно потихеньку припиняти. І, власне, для цього було вирішено йти на певні поступки зі сторони Росії, тому що інакше, як заявляє, наприклад, той самий Джонсон чи Макрон, що і вони виправили свої попередні виступи, сказавши, що ми готові розглянути Росію назад в Великій сімці за умови не без, тобто як не безвозмездної, так, повернення. Тобто повинно бути щось, що Росія покаже, що вона стала там демократичніше, що вона перестала робити певні дії по відношенню до України. І власне цим кроком стане перше, це звільнення політв'язнів частиною їхню. Тобто це насправді дуже реально. Інша справа, те, що Росія полюбляє гратися емоціями і затягує спеціально цей процес. Однак, насправді, основна причина далі. Тобто, питання політв'язнів, насправді, фактично вирішено. Далі йде питання імплементації Мінських угод і розширення вже, власне, переговорного процесу. Тобто, вочевидь, Кремль на це погоджується. І після того, як політв'язні будуть обмінені, я впевнений, що Захід скаже, що ось уже Росія, ми бачимо, як іде вона на реальні раціональні кроки. І таким чином можна потихеньку повертати її в колишні формати. Все ж таки, чи вистачає позиції лише Франції і Сполучених Штатів, аби повернути Росію? І чи вистачить лише обміну політв'язнями? Я розумію, що ви говорите про Мінськ, про імплементацію. Та все ж таки, ну є позиції щодо Криму, щодо Донбасу. Невже підуть на такі поступки? Хіба це не вдарить по авторитету інших лідерів країн, таких як Меркель, Джонсона, Макрона? В заяві жодного з цих політиків стосовно повернення до Росії до формату Великої сімки не було нічого сказано про Крим. Тобто про Крим уже навіть забули. Це говорить про те, що, так би мовити, розширюють поле, за яке можна Росію повернути. І, вочевидь, коли Зеленський їздив і зустрічався, говорив з Макроном, він делегував Макрону функцію. Ну, простими словами сказавши, що ми розуміємо, що ви в будь-якому випадку будете повертати Росію до форматів, давайте тоді для того, коли ви будете її повертати, ми хоча б візьмемо те, що нам необхідно. Тобто політв'язні і просування по Мінську. І, власне, Макрон, як головна людина, яка зараз цим займається, цим всім процесом, я впевнений, що на найближчому саміті Росії, звісно ж, не повернуть до цього формату. Але це все далі і далі буде розширюватись, і вже за рік ми побачимо, якщо буде успішний обмін політв'язнями, якщо буде якісь просування, щоб Захід міг просто показати якийсь результат. Дякую вам, пане Максиме. Нагадаю, Максим Скрипченко був з нами на зв'язку, політолог, експерт з міжнародної політики. Ну, ось такі фахові думки від, бачите, навіть і ми з вами говорили, але якось не поєднали ці дві теми. Кажуть, що ось такі тонкі ігри ведуться в світі, що Росію можуть повернути через певні поступки. Якби всі собі одягнуть якусь медаль, що чогось досягнули. Наслідки цих поступок будуть трагічні, як на мене. Коли агресора умиротворяти такими речами, поступками, ви тут трішечки поступіться, а не замість того, щоб зобов'язати їх виконати ті умови, у відповідності до яких їх видворили із Великої Сімки, у відповідності до яких їх витворили із ПАРЄ і так далі, за якісь дріб'язкові поступки повертати, при цьому виносячи Крим за дужки, це мотивуватиме агресора до подальшої агресії. Не лише на теренах України, а й прибалтійських країн, в Грузії, в Молдові і в інших місцях, де вони роблять велику шкоду, де окупували частину територій. Тому тенденція дуже погана, і вона плачевно відгукнеться для самої Європи з часом. Я паралелі в цьому проводжу із Гітлером і кровавим минулим століттям, чим воно закінчилося для світу.
Оптимістичні у думки, пане Юрію. Ну, будемо надіятися, що ми помиляємося в цій розмові. Тут Росія розуміє лише той момент, коли їй дати по зубах. Тоді вона розуміє. Вона поважає сильного, вона боїться сильного. Коли йти на поступки, на поблажки. Ага, ви відпустіть наших моряків, ви відпустіть наших військовополонених, а ми заплющимо очі і повернемо вас в велику сімку там, і скасуємо санкції. Росія готуватиме наступні наступи, готуватиме наступні провокації, наступні захоплення, наступні напади. Це Московія. Це частина Московія. Формули в будівництві сильної країни – це сильний і успішний уряд. Давайте ще про нього поговоримо, про майбутній склад Кабінету міністрів. Представник партії «Слуга народу» Давид Арахамія в етері з одного з телеканалів називав трьох міністрів нинішнього уряду, які можуть зберегти свої крісла після формування нового складу Кабінету міністрів. Якщо вам скажуть про 100% імовірності, це неправда буде. Буде широке обговорення, голосування. Імовірність у Маркарової, напевно, найвища. Але є й багато інших обговорюваних людей, серед них – Аваков і Супрун. Ну, вчора цілий день всі розганяли в етерах, в спілкуванні, що це Аваков. Як виявляється, це Маркарова, міністр фінансів, яка має найбільш шансів отримати посаду. Все ж таки, чи це не є така собі зрада принципів передвиборних «Слуги народу» і президента, що та, нікого старих не буде. Принаймні, Олександр Корнієнко в інтерв'ю РБК казав, дуже мало ймовірно, що старі кадри залишаться в новому уряді. Вся політика «Слуги народу» і їхня виборча кампанія, починаючи від серіалу «Слуга народу», звідки народилася політична сила і з'явився рейтинг Зеленського, побудована на афері, на обману, і нічого там кращого немає. Чому? Тому що люди, голосуючи, вірили в велосипед, велосипеда не з'явилися, кортежі залишилися. Люди, голосуючи за «Слугу народу», де говорили, що буде велике обговорення, що регіони самі повисувають з областей гідних людей на мажоритарні округи. Заплющивши очі виставляли, і люди голосували за бренд, а не за особистості, за оту якусь казку, за оту мрію, за той рай, який їм пообіцяли. Те саме стосуватиметься прем'єра. Це ж на всіх виборах так. Кожен обіцяє рай, успіх, щасливу країну. Ну, це велика політична афера, це великий професійний обман. Ну, професійний, зрежисований. Я гадаю, ще і політтехнологи, і психологи напишуть не одну докторську на виборчій кампанії 2019 року до парламенту і виборів президента. Тому на загал, можливо, якась імітація обговорення і відбуватиметься, але рішення ухвалюватимуть декілька осіб щодо міністра фінансів, враховуватиметься інтерес Міжнародного валютного фонду, позиція їхня. Щодо Супрун, також наші закордонні партнери. А щодо Авакова, тут певні гарантії, обіцянки були зі сторони пана Коломойського. І постійно Аваков такий професійний політик, він постійно ніс по вітру тримає. Коли рейтинги були більше в Тимошенка, він там схилявся і прихвалював Тимошенка і намагався її якось угодити. Коли ситуація змінилася, рейтинги збільшились і врешті-решт президентом став Зеленський, він максимально намагався угодити цьому табору як справжній український політик. От. Тому чи залишать? От, ну, як правило, зрадників не люблять ні там, ні тут. І ті обіцянки з'їдуть на нуль. Переслідуватимуться лише приватні. Ви вважаєте, мало шансів, аби Аваков лишився в кабінеті. Але переслідуватимуться свої інтереси, інтереси їхньої команди. Вигідний. Чи міг би це стати правонаступник Авакова? Умовно, обличчя нове, але ну, теоретично, яке делегував би він. Не виключаю такого варіанту, але ніхто не віддасть силовий блок, ніхто не віддасть Міністерство внутрішніх справ на контроль неконтрольованій людині. Тому що Аваков, як-не-як, сильний політик, він грає свою гру.
І в будь-який момент, як він перетрансформувався від з того табору в інший, потім ще в інший, ну де тільки Авакова не носила політично. Тому таку людину, яка грає свою гру, не залишатимуть. Я гадаю, буде інша людина. І, можливо, це не зразу буде, можливо, це там через тиждень, другий, через місяць, можливо, затягуватиметься формування всього складу уряду, в тому числі і цих трьох особистостей. Щодо Супрун, вона набрала на себе багато негативу реформою охорони здоров'я. Ця реформа потрібна, тут кожна здравомисляча людина розуміє, що далі не можна залишати такий стан справ, який він у нас із Совєтського Союзу затягнувся, і не мов би так в Конституції гарно написано, що медицина безкоштовна. Потім ми маємо декілька роз'яснень Конституційного суду, це ж перша невідкладна допомога, це людину не можуть на призволяще кинути, коли стоїть питання життя і смерті. А врешті питань тут треба, можливо, десь і заплатити за медичне обслуговування і ліки. Ну, ми розуміємо, що безкоштовний сир лише в мишоловці, не вистачає в державного бюджету забезпечити медицину коштами на всі 100. Тому Стефанчук, представник президента в Раді, казав, що вони не проти страхової медицини. Чи це не суперечить, власне, концепції реформи Супрун? Ні, абсолютно не суперечить. Але перед тим, як страхову медицину запускати, потрібно або поряд з тим сформувати медичну структуру як таку. В нас є певні, і це відповідає Конституції, певне фінансування охорони здоров'я, щоб ті кошти ходили правильно, і політика Супрун вибудована, що ті кошти ходили за пацієнтом, а не фінансувалися койко-місця, де дуже часто ніхто не лікується. І поряд з цим я сторонник також того, щоб запроваджувати страхову медицину. Але для страхової медицини є великі загрози неврегульованості фінансового ринку. Тому що ми треба ще спочатку платити, що за цю страхівку люди мають якось оплачувати, треба десь гроші. Але люди поплачували, я вам скажу. В людей загроза найбільша того, що їх кинуть. Бо люди пам'ятають Ощадбанк, коли ті заощадження держава пограбувала. Люди пам'ятають багато трастів, фондів, довірчих товариств. Як народний депутат-мажоритарник, і кожен в себе в окрузі, прийняв не одну групу людей і не одну людину за такими проблемами, які останні свої заощадження несли в ту чи іншу фінорганізацію, а в результаті отримали велику долю, а не ті відсотки обіцяні. Тому тут держава має таким регулятором стати на фінансовому ринку, що в тому числі ці страхові компанії були під таким жорстким контролем, щоб, не дай, бо уявляєте, да, страхова компанія, де люди платять страхові внески медичні, вона лускається, десь пропадає, десь ті гроші виводяться в офшори. От, ну і так довіри мало до фінансового ринку. А чим ось ця така увага до Супрун? Ну, дійсно неоднозначна персона серед ЗМІ, особливо коли заїжджаєш далі міста. Заїжджаєш по маленьких містечках, селах, ну там немає такої захвату від Супрун. Давайте ми ще до цієї теми доєднаємо думку експерта, пане Юрій. Захвату ніколи не буває, якщо справжні реформи. Так, Михайло Кацин, політтехнолог з нами на зв'язку. Пане Михайло, доброго вам вечора. Добрий вечір, шановні. Спілкуємося про новий склад уряду, про те, що Давид Арахамія заявив про ймовірних трьох кандидатів, які можуть лишитися в наступному складі. Аваков, Маркарова і Супрун. Щодо Супрун, какая это нафіг реформа? Так, на дебатах Володимир Зеленський висловився щодо реформи, запровадженої Уляни Супрун. І тепер, якщо все ж таки Супрун буде в наступному уряді, чи не буде це першим таким сильним електоральним ударом по позиціях президента України? Безумовно, я з вами погоджуюсь. Якщо Супрун залишиться міністром здравоохранення, то безумовно це буде певним ударом по іміджу команди президента, тому що взагалі Супрун є тим міністром, який викликає найбільше незадоволення у нашому суспільстві. Проте також зрозуміло, що на президента та офіс президента, взагалі на команду президента є певний тиск з боку наших закордонних партнерів, які розглядають пані Супрун
як достатньо вагому фігуру, і вона має серйозну підтримку, зокрема в певних колах у Сполучених Штатах Америки. І безумовно, я думаю, щоб з метою продемонструвати певну лояльність та дотримання певного курсу на тісне співробітництво, саме перепризначений Супрун на пост міністра може розглядатися як досить імовірна разом з іншими декількома питаннями, які входять у пакет наближення з президента з адміністрацією Трампа. Ми знаємо, що саме команда Зеленського, його офіс взагалі розглядалась як продемократично налаштована команда, тобто яка має тісні зв'язки саме з демократичною партією Сполучених Штатів Америки. Отже, саме залишення пані Супруна на посаді міністра та декілька інших кроків, які може зробити команда президента, буде певним сигналом у бік команди Трампа, що Володимир Зеленський готовий співробітничати саме з республіканською партією та Трампом, який наразі у владі у Сполучених Штатах Америки. Дякую, пане Михайло, за ваш коментар, за ваше роз'яснення по темі уряду. Нагадаю, Михайло Кацин, політтехнолог, був з нами на зв'язку. А ми з Юрієм Бубликом, народним депутатом, продовжуємо спілкування у студії і переходимо до наступної теми. Партія «Слуга народу» запропонувала опозиційній платформі «За життя» посаду віце-спікера. Про це журналістам повідомив представник політсили Нестор Шуфрич. Він нагадав, що на цю посаду претендують і представники Європейської солідарності. Щоправда, представниця вже цієї політсили Іванка Климкуш-Цинцадзе цю інформацію спростовує. А от політична партія «Батьківщина» вже висунула свого кандидата на посаду віце-спікера. Ним став Андрій Кожем'якін. Що ж, ну, до слова, партія «Голос» відмовилась від посади віце-спікера. І в цій студії телефонували ми Ірині Верещук, яка стане народною депутаткою України 29 серпня від партії «Слуга народу», каже, а чому б не позафракційний, наприклад, сів би місце віце-спікера? Як ви вважаєте, яка партія має найбільше шансів отримати місце в президії? Європейська солідарність, я гадаю, вони принципово відмовлятимуться, бо ми пам'ятаємо оту виборчу кампанію, дуже таку насичену емоціями і виразами, і негативом. От, батьківщина, можливо, і батьківщина займе посаду віце-спікера. Найзручніше, звичайно, Зеленському, щоб це був представник «Голоса». Представник, ну, мотивуючи тим, що нові обличчя, як вони... Але ж бачите, відмовились. Не буде декларували. «Голос». Ну, не буде, значить, можливо, батьківщина. Це не токсично. Токсично для «Слуги народу» було б із партії Путіна «За життя». Але Путіна. Ж бачите, Шуфрич повідомляє, ну, з боку «Слуги народу» немає такої інформації, що ми пропонували. Проте, вони так обережно казали, подавайте свої кандидатури, ми всіх подивимося, власне. Є такі думки, що буде рейтингове голосування за цього віце-спікера і визначиться, кого ж більше підтримує. Тобто... Рейтингове голосування до 60% від... Ну, самі «Слуги» мають, да. Ну, самі «Слуги» будуть визначатися в такому випадку. Тобто, можливо, 100 чоловік «Слуги народу» захоче, щоб Шуфрич сів. Я гадаю, «Слуги» визначатися не будуть, їм смс-повідомлення прийде, чи іншим, в інший спосіб прийде повідомлення, як за них вже визначились. Кумедне голосування буде 29 числа, але будемо спостерігати за ним. Я гадаю, це місце партія Путіна не займе, як вони звуться, «За життя». От, тому я більш схиляюся до батьківщини в цьому разі. Якщо «Голос» відмовився, Європейська солідарність також більш всього, що відмовиться. Представник батьківщини – нормальний варіант. І Андрія я особисто знаю, каже, М'якна, він нормально з цією роботою справиться. І в разі різних непорозумінь в парламенту, чи, не дай Бог, якихось катастрофічних ситуацій, які ми мали в 2013-2014 році, де парламент спасав ситуацію, коли Янукович втік, от Кожем'якін справиться. Давайте ще поговоримо про комітет Верховної Ради. Представник президента у Верховній Раді України Руслан Стефанчук не відкидає подальшого скорочення кількості парламентських комітетів і реорганізації міністерств.
Наша позиція була чітка і зрозуміла. Ми йдемо шляхом оптимізації комітетів. Ми не будемо по кожному там якомусь питанню виділяти комітет, тому що це неправильно з точки зору організації праці, це неправильно з точки зору бюджетування цього процесу, це неправильно з точки зору, що не може бути рівного навантаження на всі комітети. Ви візьміть, будь ласка, табличку, скільки який комітет розробив за минулий рік, і ви побачите, що є комітети, які працюють. А є комітети, які взагалі нічого не роблять. Ми не можемо сьогодні допустити, щоб в нас були мікрокомітети, які створюються під особу, чи під якусь партію, чи як політичний хабар, з тим, щоб вони просто продукували. Ми намагалися підійти до цього принципу. Ми скоротили 5 комітетів. Ми скоротили 5, і ми вважаємо, що це вже наш внесок в економію бюджету. Ми вважаємо, що ми подивимося на ефективність роботи цих комітетів. Якщо вони не будуть працювати за результатами першого року, ми, можливо, проведемо ще оптимізацію комітетів. Тому що наша задача – зробити ефективну співпрацю між органами законодавчої влади і органами виконавчої влади. Аналогічно ми налаштовані на реформування питань, пов'язаних з кількістю міністерств. Тому що теж ми не можемо стверджувати, що всі міністерства, які передбачені в Україні, вони ефективно працюють. Дивіться, яка позиція. Кажуть, що погано працює комітет, ну все, його розпустимо, нехай його не буде. Так, можливо, питання не в кількості комітетів, а в якісному наповненні. Ну, те ж комітет сам по собі не працює, там люди якісь приходять, працюють, подають законопроекти, розглядають їх. У них є унікальна можливість реформувати взагалі структуру парламенту, реформувати, оптимізувати кількість комітетів, оптимізувати кількість міністерств і відомств. Я на 100% поділяю позицію, що кожному міністерству має відповідати комітет, кожному комітету має відповідати міністерство, які тісно між собою співпрацюють законодавчий орган і гілка виконавчої влади. Це потрібно зробити. Чому вони мають унікальну можливість? Тому що вони мають монобільшість, їм не треба нікого в коаліцію, їм не треба ні з ким ділити портфелі. Чому наплодились скільки тих комітетів? Відбуваються вибори, до парламенту заходять нові політичні сили, і під кожну політичну силу намагаються нарізати кількість комітетів, а в кожному комітеті ще сила зелена під комітетів. І інший раз вичленяли, там розділяли ті комітети під політичну доцільність, дивлячись від того, хто приходив до влади. Звичайно, приходили на наступних виборах нові політичні сили до влади, ніколи тих комітетів не скорочували, ділили портфелі. І чомусь така була особливість, що комусь отого маленького портфелика не вистачало. І під нього створювали якесь нове відомство, чи комітет створювався, чи ще якась структура, хто б її міг очолити, бо тим портфелем треба було наділити нового якогось чиновника. Тому я поділяю позицію. Я, як правило, в опозиції до нового обраної політичної сили, але багато розумних речей, я погоджуюсь. Кількість комітетів потрібно оптимізувати, зменшити. Вони повинні відповідати кількості міністерств, і це буде злагоджена співпраця. Це буде злагоджена співпраця. Можливо, в самому комітеті, тоді потужному комітеті, якісь будуть підкомітети, які куруватимуть напрямки. Можливо, так. Пане Юрій, дякую вам за ваші думки, за те, що сьогодні разом зі мною обговорили ці теми, висловилися, сказали, що, на вашу думку, чекає нас далі. Юрій Бублик, дякую за запрошення. України, сьогодні був гостем моєї студії. А зараз час новин буде на 4 каналі. Після них вже чекайте мою колегу Ксенію Смирнову. Вона разом з гостями детально обговорить, яким буде новий склад уряду, які перспективи повернення Росії до Великої Сімки та що робити з євробляхами. Принагідно нагадаю, що 24 серпня 4 канал уранці розповість вам, де і як ліпше відсвяткувати День Незалежності. Далі наживо транслюватимемо офіційні заходи та альтернативний марш. А вже опісля дійства в етері з лідерами думок у 28-му річницю незалежності говоритимемо про те, якою буде наша країна ще за 28 років. І чи буде вона взагалі. Свою думку у Фейсбукові можете висловити і ви, наші телеглядачі. Уже зараз на офіційній сторінці 4 каналу беріть участь в опитуванні, залишайте нам коментарі. Ми обов'язково озвучимо вашу особисту позицію в нашому живому етері. Для вас працював Андрій Ткачук. Дякую вам за довіру. Залишайтеся з 4-м.